Бойовики не дають повністю відновити електропостачання селища Травневе, що на межі Луганської та Донецької областей. Сьогодні опівдні протягом години окупанти стріляли по його околицях. Як повідомив прес-центр штабу АТО, вогонь вели з окупованого селища Гольмівський. Військові терміново евакуювали ремонтні бригади, також рятувальників, що лагодять пошкоджені житлові будинки. Травневе звільнили 25 листопада. Відтоді ворог раз у раз його обстрілює. Українська сторона спільного центру з координації та контролю повідомила, через обстріли мешканці Травневого та Гладосового ніч проти п'ятниці змушені були провести у підвалах своїх будинків та в сусідньому селищі Новолуганському. А в Приазові противник увесь день бив зі 120 та 82 міліметрових мінометів у районі Гнутового і Павлополя. З БМП стріляли поблизу Водяного. З легкого піхотного озброєння окупанти вели вогонь у передмісті Авдіївки. Бійці, що стояли на позиціях біля опитного, розповіли, з великокаліберної зброї по них б'ють повсякчас, а надто у ясну погоду. Журналісти військового телебачення показали залишки снаряда 120-го калібру під ялинкою. Глубина. Во, наконечник. Вот это оно, наконечник. Да, да, да. Это отсюда. Вот, смотри. Угу. Ну, 120, его все. Все, це в кухню попало пряме попадання, усе внутрі кухні валялося. Остальні просто не розкопали, глибоко залізли. Осколочні, фугасні б'ють. 120-й міномет. Бачимо хороші укріпи, мішки, бетонні плити. Там в камашах сидять снайпера. Ми вже їх добре просікли, де вони сидять. Тут орієнтир, постійно за нами спостерігають вони. Тут же ж вони копають і посадку.